наш президент Володимир Зеленський заявив, що план дій для досягнення миру в Україні буде готовий до кінця листопада. Про це наш президент заявив в інтерв'ю японській державній телерадіокомпанії, яка називається NHK. Він наголосив, що не може реагувати на заклики до припинення вогню, поки Росія продовжує окуповувати українську територію. Президент заявив, що Київ розпочне детальні дискусії із відповідними країнами щодо територіальної цілісності та інших питань. Він повідомив, що створить також план дій для досягнення миру вже в кінці листопада. І, як каже президент, терпіння, підтримка і дипломатичний тиск – це 3 фактори для справедливого завершення війни. Якщо Сполучені Штати та європейські країни збережуть єдність, це буде додатковим тиском і покаже Москві, що у неї немає жодного шансу. Зазначається, що цього місяця офіційні особи у Києві, як пишуть японські журналісти, контактували з компаніями кандидата в президенти США Дональда Трампа і віце-президентки теперішньої Сполучених Штатів Камали Гарріс. І Зеленський каже, ми контактували з командою Трампа. Трамп сказав мені, що він доступний до будь-яких питань, що в мене є його номер телефону. Я нагадаю, що 15 червня наш президент Володимир Зеленський заявив, що погоджений на саміті миру план дій буде доведений до представників Російської Федерації, щоб на другому саміті миру можна було зафіксувати реальний кінець війни. Але тут насправді цікавий момент із цим виходить, тому що росіяни, принаймні станом на сьогодні, не погоджуються на будь-які умови, не погоджуються на будь-які саміти і відверто, відкрито, зовсім не ховаючись, заявляють про те, що їм не цікаві зараз саміти, перемовини і так далі. Єдиний доступний варіант – це говорити із ними на тих умовах, які пропонує Москва, чого не приймає ні Україна, ні українські партнери. Тим часом, 14 липня, заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква заявив, що Україна розраховує через колективний тиск на Росію багатьох країн світу просувати реалізацію кожного із 10 пунктів формули миру, незалежно від того, що планує робити Москва. Жовква також заявляв, що Україна прагне провести другий саміт миру до кінця поточного року. Але знову ж таки залишається ключове питання, чи погодиться на це Москва, бо справедливий, тривалий мир в Україні можливий лише за умови дотримання правил і домовленостей з боку обох учасників цього протистояння. Оскільки Росія – агресор у цій війні, то домовлятися в першу чергу треба з росіянами. І якщо вони не хочуть сідати за стіл перемовин, то треба шукати інші шляхи. Справедливості ради вони шукаються, вони досягаються, по деяких пунктах просування є, по деяких його немає, багато роботи ще насправді попереду.